Це не було порушення законодавства. На спів України живуть в одному місці, зареєстровані зовсім в іншому. Ну і тут ще силаються, що закон України, що я повинна була в 10-денний термін попередити їх, що мама знаходиться в мене. Ну, разом з тим, цим законом такі обмеження мають тільки особи, які обмежені в своїх діях пересування. Це які мають умовний термін. І особи, які мають банківські зобов'язання. Оці особи повинні були зобов'язані в 10-денний термін повідомити про місце свого, про місце зміни своєї реєстрації. Моя мама не була обмежена. Постанова Кабінету міністрів 207, який гласить чітко і внятно, що вона повинна була нам на даний момент зробити заяву про реєстрацію міста перебування. Вона нам це не зробила. Але ми їй кажемо, якщо така ситуація, ти не зробила, ми не записали в господарську книгу, прошу вас, приведіть свідків. Привели вони свідків. Ми взяли свідчення, проплатили свідки за свідчення, зареєстрували все, як не може бути, видали їй свідчення. Пенсійний фонд свідчення не прийняв. Того, що їм потрібна довідка. Но довідку сільська рада на основанні чого? По господарської книги, яка в дійсності є в сільській раді. На даний момент ми зробили акт обстеження, який він в дійсності є. Ми завірили печаттю, виїхала комісія, завірили, дали їй акт обстеження. Вона поїхала в пенсійний фонд. Пенсійний фонд не приймає, бо вони гласять довідка. Но довідку сільська рада не має права видати в зв'язку з тим, що ми не знали, чи людина проживає, чи не проживає.